Обстрілювати позиції на Попаснянському напрямку окупанти розпочали у вівторок зранку. Із зенітної установки цілили по позиціях близько 10 хвилин. Після вгамувалися і до вечора запанувала тиша. Проте з настанням сутінків спрямували зброю вже у бік цивільних. Почався обстріл з важкого озброєння протитанкового гранатомета СПГ-9. Звідси за допомогою моїх бійців було виведено цивільне населення з під'їзду. Було декілька приходів по самим квартирам. Окупанти продовжують обстрілювати населені пункти на Луганщині. Зокрема, залишки цього снаряду знайшли військові після нічного обстрілу «Золотого-4». Ще один вцілив у верхній поверх будинку. Ірина налякана не на жарт. Каже, ніч провела у підвалі. Снаряди поцілили в сусідній будинок, а по її під'їзду стріляли ворожі снайпери. Вийшли з порога, пулька лежала тут прямо на снігу. Це ж попадало прямо у стінку. Ціл уже ні. Після обстрілу цивільних окупанти перекинули вогонь на позиції об'єднаних сил. Олексій саме хотів змінити побратима на бойовому чергуванні, коли близько 22-ї розпочався обстріл. Мала була на постать. Чоловік у нас по землі пару раз повзав. Було покушення на його життя 3 рази. Крупнокаліберними стріляли по нам з покемона. 7,62 з ДШК, з такого оружия 12,7 калібра. Армійці змушені були вогнем придушити атаку ворога. Бій тривав до півночі. Працювало все оружие у нас до 12 ночі. Давали відповідку, вони одразу успокоїлись. Чергове загострення на Попаснянському напрямку армійці пов'язують із втратами, які несе ворог. Дані підтверджує розвідка. У морзі міста Кадівка, колишній Стаханов, перебуває зараз від 10 до 12 200-х, тобто загиблих російських найманців. Відповідно, ворог намагається з одного боку це приховати, а з іншого або помста, або просто спроба якоїсь реакції на те, що ми ефективно захищаємося. Чим далі, тим більше в Росії звертають на це увагу. Не можна такі втрати приховувати. Це нереально. Рано чи пізно російська влада буде перед цим народом відповідати за ці злочини і перед нами, і перед росіянами. Вікторія Ковальова, Петро Ковальов, Луганська область, 5 канал.